отаку кругом оце Кругом робимо такий бортик, бортичок. закручуємо. Так. Тепер. І приготувала то таке, що І було, приготували. Давайте дивимося. що було. Що ми туди покладемо? Так. Тут у нас Гриби є воно. гриби, Тушені. це печериці, вони тушені Із із цибулькою і з олійкою. Да. Що було? Що є, те й Так, все, що було Все, що- в холодильнику. А оце що таке, дивіться, часник. Тут то я не... Це нам не треба, вибачте. То- Виріжу потім. то буде- Так, далі. Куряче м'ясо. І звідки? І стегно. Стегно. Мгм. Так, і отак подрібнене. Отак, Так. на волокна. Да. Тепер Ну, це сир буде зверху вже. І ананас Ананас. отакими кубиками. да. Спершу гриби. Ну, Ні, давайте ми спершу подивимось. помазані. Спершу ми мажемо. Чим мажете? Що у нас тут? Тут у мене Томатна паста томатна паста і майонез. і майонез. Томатна паста і майонез. Отакий соус. Угу, такий соус. Зразу мажемо. Менше як ложка, менше. Столова ложка іде Десь. томатного соусу Десь так. і 1 ложка майонезу. Може трошки більше, як столова ложка. І Ну, вийшло не десь міряла. грам 100 Так приблизно його. цього соусу, щоб помазати зразу наше тісто. Все, вимачемо його. От так. О. Тепер кладемо Грибочки тушені тушені грибочки з цибулькою. з цибулькою. І так, щоб воно по всій нашій піці було. Я дуже Розкидаємо. багато не буду накладати, у нас піде тут таку потрошку. Отак вийшло. Зараз пішли. Тепер м'ясо курине. Якраз було одне стегно було. Сюди 1 стегно пішло, так? Да? Ну, да, більше не було. Можна було б і більше, якби. Ну, скільки було. Десь, мені здається, всього по 100 грам. Десь так. Ну, щоб не пусте було. Що було в холодильнику? Що є?